Зрозумієте, я не пригадую за часи, за останні 5 років, тобто з моменту початку українсько-російської війни, я не пригадую жодного випадку звільнення не в порядку обміну. А на сьогоднішній день ні у нас, ні у наших західних союзників нема в полоні когось рівноцінного, кого можна було б виміняти на Сенцова. Тобто не стоїть сравнювати, да? Так, так. Це от якби в нас, наприклад, в полоні сиділи там, наприклад, Баширов і Петров, ну тоді можна було б про що говорити. Ну, они же у нас были в плену, арестованные российские военнослужащие. Мы их судили, они у нас отбывают сроки. Я сейчас просто не смогу не того масштабу, не того масштабу просто. От на них можна було б виміняти когось із рядових активістів кримських, наприклад, але не більше того. Не знакові фігури. Ну, будемо надіятися, що все-таки... От якщо, наприклад, в нас при новій владі, як обіцяють, дійсно запрацюють саме абсолютно правові процедури, правосуддя для всіх, ну от, зробимо на секунду вигляд, що ми в це повірили, і під судом опиниться, наприклад, Віктор Медведчук, от тоді да. Оце була б знакова фігура. От якби в нас сидів Медведчук, його можна було б міняти на Сенцова. Це було б достатньо рівнозначно з точки зору російської влади. Може, ми до цього ще й доживемо, дай Боже. Ну, для того, чтобы он у нас сидел, должны быть какие-то обвинения, а ему ж никто ничего не предъявляет. Ну так да, я ж кажу, тут може поміняється генеральний прокурор, нова влада дійсно реалізує, що от правосуддя от перед законом всі рівні, ну тоді насправді ж йому дуже є що пред'явити.